Відділ служби 102 Національної поліції України оновлює свою роботу. Зараз іде процес створення у Дніпропетровській області єдиного контакт-центру, у якому будуть зосереджені функції прийому заяв та повідомлень. Нові умови забезпечать оперативне реагування на них. Таким чином, кількість звернень до служби може збільшитись у рази. Тому Національна поліція України ввела у свій штат нову посаду – оператор комп'ютерного набору відділу служби 102. Бажаючи освоїти нову спеціальність, повинні вільно володіти українською мовою, мати гарну дикцію на рівні користувача, знати персональний комп'ютер і володіти технікою швидкого набору тексту. Окрім того, кандидати повинні бути комунікабельними та емоційно стійкими. На сьогоднішній день ми набираємо 62 особи цивільного персоналу, перспективно 62. При збільшенні обсягу роботи до всієї області планується збільшити штат ще до 100 осіб. Вся інформація, яка потрібна кандидатові, яку необхідно, він повинен знати, міститься на сайті, на офіційному сайті Головного управління Нацполіції в Дніпропетровської області.